Привіт, і з Днем Незалежності України. Ми зараз у Люксембурзі, і ми приготували нашу національну страву борщик. Для наших хазяїв, з якими ми так чудово проводимо час, тут в маленькому селі в Люксембурзі. Отже, це є Жильбер. Viel Glück für den Hund, wenn ich jetzt der von der Ukraine haut, war da so ein leckerer Borschtee, das ist Alles Gute zum Unabhängigkeitstag, ihr lieben Ukrainer. Bis bald. And це була Івон. Так. Ще у них є син Фелікс, але він зараз дуже зайнятий своїми іграми. Так. І представ Брайана. Так, і з нами ось Брайан. Який тільки що приїхав сюди спеціально. Так. Happy Independence Day, Ukraine. От, бачите, вони всі вже знають, в чому справа. Так. Сьогодні ми провели тут цілий день. Так. Толіку, по-моєму, дуже сподобалося. Ну, погуляли в Люксембурзі, дуже красиве місто, насправді. Якесь, ну, особливе. Так. Це нутелла. І взагалі тут ніхто не париться. Так що ми також розслабляємося, а завтра їдемо в Німеччину. Ну що ж, тоді з Днем Незалежності, Україна. І смачно. So is Ukraine going to watch us while we're eating?